Дебют у мексиканському зоопарку Сан-Хорхе. Відвідувачам вперше показали двійку новонароджених білих тигренят. Вони належать до рідкісного виду бенгальських тигрів, яких у дикій природі залишилося 2,5 тисячі. Малята з'явилися на світ місяць тому. Нині вони важать по 3 кіло. Народилися від пари тигрів, яких 2 роки тому захисники природи забрали з цирку. Аби обрати найкращі імена для тигренят, всім охочим пропонують надсилати свої пропозиції по імейлу.